Насмерть збив жінку водій вантажівки у Кропивницькому. ДТП сталося близько 3-ї години дня сьогодні на розі вулиць Преображенської та Олександрійської. На пішохідному переході залишилися тільки калюжі крові. Відомо, що загибла переходила дорогу. Від отриманих травм жінка померла на місці. Обставини трагедії з'ясовують слідчі. Водій транспортного засобу затриманий в порядку статті 208. У розповсюдженні службової інформації підозрюють поліцейську із Знам'янського району. Начальниця сектору реагування патрульної поліції надала цивільній особі свій пароль та логін доступу до однієї із систем Нацполіції України. У результаті та отримала можливість шукати, переглядати та коригувати відомості у базі даних. Наразі до суду внесено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, а також відсторонення поліцейського від займаної посади. За вказаний злочин поліцейському загрожує у разі доведеності вини, загрожує покарання до 2 років позбавлення волі. На даний час досудове розслідування триває. Фінансову піраміду, вкладниками якої є і жителі Кіровоградщини, а загалом 600 тисяч українців заблокувало СБУ. Спецслужба не називає, про яку саме піраміду йде мова, втім із оприлюднених фотографій, так званих сертифікатів компаній та інших світлин можна помітити схожість із B2B Jeverly. За даними СБУ, до організації фінансової піраміди причетні щонайменше 20 осіб. У відомстві також повідомляють, зловмисникам вдалося привласнити кошти на суму в понад 250 мільйонів доларів. Частину з них легалізували через придбання елітної нерухомості та іншого майна, а також інвестиції у бізнеси. Піраміда існувала з 2019 року. У своїй мережі має більше сотні ювелірних крамниць в Україні, Росії та Казахстані. Черги, черги і ще раз черги. Десятки, а то й сотні мам-тат, бабусі, дідусів із дітьми щоранку останні кілька тижнів штурмують кабінети лікарів у дитячій міській поліклініці Кропивницького, а заразом і сімейних педіатрів. Так намагаються отримати довідку напередодні нового навчального року. Найдовші черги під маніпуляційною. Слідуючі, підходіть, підходіть, чого так далеко? Заходи, синочок. Останні, сідайте тут. Тетяна Баландіна разом із донькою прийшли до поліклініки, аби показати лікарю реакцію на манту. Зареєструватися на прийом онлайн не змогли. До лікаря, в принципі, потрапити ще більш-менш можна. А ту чергу, яку ми вистояли, коли чекали на щеплення, це час 30 ми провели в тисняві, причому черга була неймовірна. Ну, годину 30 це точно ми простояли. Тому кому ці щеплення треба, я не знаю. Потрапити на визначений час до дільничого педіатра не змогла і Неля Мустафіна. Хотіла завчасно подати заявку через інтернет. Втім, у лікаря вже все розписано. Відтак прийшла до поліклініки з надією зайняти місце в живій черзі. Каже, їм із донькою пощастило. Черги є, але якось ми проскакуємо. Може, ми якісь щасливчики, не знаю. Ми стараємося записуватися в електронну чергу, але нам якось... Цей раз ми по живій черзі пішли, тому що вже за 2 тижні раніше ми хотіли записатися, вже місць не було. Не стримує свого обурення Ірина Набока. Разом із донькою простояла у черзі лише до одного кабінету понад 2 години. Тепер чекає своєї черги до іншого. Ми в лікарні з 8-ї ранку. Ми вистояли 408-й, тільки-тільки вийшли. Тепер очередь 407-й, щоб поставити 2 печаті. Куча діток, ходить епідемія. Такий ажіотаж перед 1 вересня відбувається щороку, констатує завідувачка амбулаторії Ольга Мороз. Щоправда, нині людей у чергах побільшало, бо карантинні обмеження відтермінували планові медогляди. Та й батьки зазвичай тягнуть із довідками до останнього. За день 11 дільничним педіатрам нині доводиться приймати понад 500 дітей. В електронному запису має лікар приймати 20 дітей в день. 20. У моєї медсестри у нашому комп'ютері зараз записано 51 чоловік. Цьогоріч медичний огляд перед навчальним роком мають обов'язково пройти тільки першачки. За його результатами формуватимуть групи для занять фізкультурою або ж обиратимуть місця за партами, пояснює директорка 26-ї школи Олена Ярова. Перші класи, вони до нас приходять, ми їх не знаємо. Хтось на диспансерному обліку стоїть, хтось на спеціальній групі є, хтось в підготовчій групі на фізкультуру. Тому ось ці довідки нам необхідні, щоб ми знали, які навантаження потрібні дитині на урок фізкультури, наприклад. Для решти школярів процедуру спростили. Вони зможуть надати довідки про стан здоров'я протягом вересня. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.
Чотири кисневі концентратори загальною вартістю 188 тисяч гривень отримала обласна лікарня. Вручили медичне обладнання волонтери, керівники проєкту «Оксиген – це життя». Концентратори придбали за грантові кошти. Потреба дуже велика у нас, тому що, ще раз повторюся, що до цієї інфекції не готові були, мабуть, не тільки весь світ, не говорячи вже за нашу область і за нашу лікарню. У нас були концентратори, там до десятка їх було. Але якщо брати, що у нас майже 40 відділень, і кожне відділення потребує хоча б одного концентратора. Ми потребуємо в кожній палаті, а у нас 30 ліжок інфекційних, і от кожне ліжко потребує такого концентратора. Один із керівників проєкту у березні цього року перехворів коронавірусом. Так виникла ідея закупити кисневі концентратори. Серед 300 заявок на грантові кошти по Україні перемогли 5. Серед переможців опинився і проєкт «Оксиген – це життя». У мене була тяжка хвороба. Відразу я попав в реанімацію. В реанімації стаціонарно я дихав киснем. Після двох діб реанімації мене перевели до ізоляційного боксу, де мені потрібно було дихати іменно от киснем з кисневого концентратора. Але як на жаль, було, він уже був застарілий такий, йому він мог працювати час відпочивати. Ці кисневі концентратори китайського виробництва становлять у інфекційне відділення. Наразі в обласній лікарні від коронавірусу лікується 16 пацієнтів. 4 з них перебувають у палаті інтенсивної терапії. Марія Тарасенко, Валерій Крюєнко, телевізійні новини CBN. Ще не здали в експлуатацію, а вже почав руйнуватися відремонтований міст біля Канатового на Знам'янській трасі. Це відео опублікував на ютуб-каналі блогер Олексій Хмара. На кадрах видно, як потріскався тротуар, а від водовідведення з одного боку дороги взагалі залишилися тільки шматки бетону. Огорожу зігнуло після того, як у неї врізалася вантажівка. Підрядна організація пообіцяла відновити пошкодження. Я буквально сьогодні розмовляла з підрядниками. До середини наступного тижня вони обіцяють все владнати. Вони вже в нас в місті. Сьогодні мають розпочати до демонтажу пошкоджених бар'єрних огороджень і встановлення нових. Тобто це не критично. Тим більше, що міст ще не зданий в експлуатацію. Ми як планували його здати в кінці серпня, так ми його і здамо. За даними синоптиків, у суботу, 29 серпня, переважатиме суха погода з мінливою хмарністю. Вітер південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 26 до 31 градусів тепла. Вночі 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 27 до 29 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.